Повертаємось до найголовнішої теми обговорення, окрім дня народження телеканалу «Одеса Лайв», який святкує річницю. 227 років у нашому рідному місту Одесі. За дослідженням закордонного порталу «Намбіо», Одеса – одне з найдорожчих міст в Україні. У світовому рейтингу Одесу віднесли до міста з високим рівнем життя та ціновою політикою. Відтак, перлина біля моря увійшла до п'ятірки міст, де якість життя на порядок вища, а в українському рейтингу зайняла навіть другу позицію після Києва. При цьому індекс вартості життя в Одесі лише на 3% нижчий, аніж у столиці. За оцінкою закордонних аналітиків, у середньому щомісячні витрати для родини з 4 осіб в Одесі складають 36 тисяч гривень без урахування орендної плати. А присутність Одеси у списку найдорожчих міст світу означає, що приплив грошей до регіону збільшився через довіру інвесторів. Тож, проаналізуємо, які переваги проживання існують в Одесі. По-перше, на думку експертів, ми маємо великий вибір вакансій та робочих місць. Цьому сприяє географічне розташування, адже у туристичний сезон зростає потреба у сезонній роботі. По-друге, в місті розвинена IT-індустрія. Тут розташовано понад 20 великих IT-компаній. При цьому підтримуються стартапи, і до того ж Південь України постійно привертає організаторів культурних заходів. В Одесі регулярно проходять конференції, форуми, фестивалі та інші яскраві події. Серед них відзначимо велику кількість якісних бізнес-зустрічей та нетворкінгів, де підприємці можуть професійно зростати. А також наголошуємо на інвестиційній та туристичній привабливості нашого міста. Однак, як і будь-яке місто, Одеса має свої недоліки, які можуть заважати комфортному проживанню. Життя біля моря здається розміреним, однак в Одесі воно неможливо без метушні. Особливо в літній період, коли проводяться галасливі заходи та працюють літні нічні клуби. Ну і, звісно ж, тут збільшується населення через візити туристів. Ще один недолік, на який вказують одесити, це не завжди чисте море на міських пляжах. Часто вони вирушають на море за місто. Також містяни вказують на часті затори на міських дорогах. І незважаючи на інвестиційну привабливість, на яку вказують дослідження певні, а також присутність Одеси у рейтингах міст високим рівнем життя та ціновою політикою, місто застрягло в кредитах. Цьогоріч мерія оформила вже п'яту позику розміром 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Нагадаю, до цього Одеса брала 4 кредити на суму 3,5 мільярди гривень. З урахуванням нового займу заборгованість нашого міста зросте вже до 5 мільярдів. А розплачуватися з кредиторами Одеса буде аж до 2026 року, що щороку віддаючи частку міського бюджету. До прикладу, цьогоріч на покриття кредитів Одеса віддасть 727 мільйонів гривень. При цьому варто розглянути, звідки ж кошти потрапляють до міського бюджету. Адже попри щорічне фінансування, чимало проблем у місті досі залишаються невирішеними. Таким би міг бути бюджет Одеси, якби орендатори не ухилялися від сплати податків, а гроші, виділені на потреби міста, дійсно спрямовувалися на благоустрій території, а не йшли на інші цілі. Ну і розпочнемо, наприклад, з Одеського лунапарку, який сплачує бюджет міста в рази менше, ніж повинен. Як повідомив депутат міської ради Олексія Сауленко, лунапарк, який розташований у парку Шевченка, орендує лише асфальтовану територію, а ось договору з управлінням торгівлі немає. Таким чином, комплекс щомісяця сплачує за оренду 31 тисячу гривень, а річна оренда обходиться йому лише у 390 тисяч. При цьому, як зазначає Сауленко, комплекс мав би сплачувати мінімум 4 мільйони гривень на рік. Не менш запеклою є й боротьба із незаконними стоянками. Станом на сьогодні лише декілька автомобільних паркувань у центрі міста уклали угоду з комунальним підприємством «Одестранспарксервіс». Багато точок паркування є нелегальними, а отже міський бюджет не отримує з них жодної прибутку. Я б навіть сказав, не багато, а більшість. Ну і додамо до цього списку і забудови морського узбережжя. Річ у тім, що апартаменти, які фактично знаходяться біля моря, пропонують оренду, але при цьому не платять податки до бюджету міста. Тож, навіть за великої кількості туристів бюджет недоотримує кошти через засилля приватних апартаментів під оренду, а самі готелі страждають від збитків через те, що гості міста найчастіше обирають оренду в приватників, а не номера в готелі. Проблему неврегульованого туристичного збору з готелів розглядали під час останньої сесії міської ради.
Як відзначили депутати, близько 60% туристів Одеси зупиняються в готелях. Самі ж місця відпочинку не сплачують відповідний туристичний збір, а подекуди навіть підробляють документацію, вказавши меншу кількість гостей, ніж було насправді. Тож депутати пропонують зробити інформацію про сплату турзбору публічною, і готелі, які чесно платять до бюджету, певним чином рекомендувати туристам. Давайте згадаємо ось таку думку відповідальних чиновників. Наши отели не всегда, далеко не всегда показывают правильную отчетность и начисляют туристический сбор. Я думаю, что мы не можем кого-то обвинять, но мы можем публиковать данные, кто платит туристический сбор, а кто у него, оказывается, люди не живут. Это может быть показатель рекомендации города, где жить, и тогда люди будут стараться. Владельцы отелей будут стараться платить туристический сбор, и здесь не будет мешать то, что СПД или не СПД. Здесь вопрос желания владельца и какая установка отелю дана. Если дана установка персоналу не брать, им не платить бюджет туристический сбор, мы должны просто показывать. Мы же видим и знаем все адреса, где зарегистрированы эти отели. Если у него поступил туристический сбор, что жило 3 человека, а номеров 20, мы понимаем, сколько он не заплатил. Давайте просто публиковать эту данную. Я думаю, что очень многие быстро исправят команды, которые дают, и будут понимать, что нужно платить туристический сбор городу. До того ж, в Одесі нараховуються тисячі рекламних конструкцій, велика кількість яких розміщена незаконно. Через це міський бюджет також недоотримує мільйони гривень. Про рівень життя одеситів, економіку міста, про проблеми міського бюджету та шляхи їхнього вирішення нині поспілкуємося у студії з економістом, викладачем кафедри економіки, права та управління бізнесу Одеського національного економічного університету Едуардом Каражією. Він завітав до нас, і ми дякуємо за це вам, пане Едуарді. Дякуємо. Тож, говоримо сьогодні про Одесу, якою вона є. І зараз лунали цифри з багатьох рейтингів, що взагалі за дороговизною, за рівнем життя Одеса займає друге місце. Вона впритул за Києвом. Але мені здається, що якщо ми зараз вийдемо на вулицю, спитаємо одеситів, чи задоволені вони рівнем свого життя, чи корелюються в них зарплати з їх витратами, ну 99% відповідей буде, звичайно, ні. Розкажіть, будь ласка, як взагалі ці цифри корелюють, яка ситуація сьогодні? Ну, я думаю, не тільки в Одесі, в будь-якому місті спросіть, не тільки в Україні, всі скажуть, хочуть заробляти більше, а тратити менше. Но, к сожалению, законы экономики не очевидны, и как бы нам не хотелось, чтобы была такая традиция, да, заработки значительно превышали расходы, но, в принципе, мы сами формируем те цены, которые есть. Нам, конечно, в этом успешно помогают туристы, которые приезжают на лето. Они летом погостили, отдохнули неделю-две, кто больше, кто меньше, уехали, а цены остались. То есть таксисты привыкли, что иностранные туристы платят больше, они стараются эти же тарифы оставить после их уезда. Когда сдавалось, скажем, летом, жилая площадь свободная нашими квартирьерами, туристы уезжают, а тариф остается, потому что, ну, я же зарабатывал, там, не знаю, 500 там, или 1000 гривен в сутки, в зависимости, какая жилплощадь, почему должен зарабатывать меньше. И вот это, скорее всего, формирует цену. То есть мы сами одесситы поддерживаем тот рост цен, который происходит. Поэтому чем дороже город, то есть чем выше уровень жизни в любом городе, тем там и выше, конечно, оплата и содержание проживания. Вероніка щойно згадала про тих людей, які ходять на вулицях, і умовно в них запитати про рівень життя. А я б сказав, люди з затонованими вікнами найдорогезніших з позашляховиків, яких щойно презентували в Японії на автосалоні, а вони вже зараз в Одесі їздять. Вони не дадуть відповідь, бо до них не достукатися. І таких людей щороку стає дедалі більше. В Житомирі, чи в Херсоні, чи в Миколаєві я таких машин і не бачу. Відтак, можливо, на ці показники варто спиратися, говорячи про дороговизну Одеси. Ну, треба смотрети, вообще, какой, сколько ми тратим. От сколько ми тратим, это есть вот показатель, какой уровень жизни у нас есть, и скажем, поделить на среднее количество проживающих. Но, к сожалению, мы не знаем, какое среднее количество проживает в Одессе. Официальная цифра 1 080 000, но это официально, которые прописаны, которых можно, грубо говоря, по головам посчитать. Сколько проживают студентов непрописанных, сколько проживают иностранцев, сколько проезжает людей, просто временно находящихся, работающих, официально и неофициально на рынках, сколько каждый день приезжает с пригорода, из области, то есть, опять же, днем поработать, вечером вернуться назад. Я думаю, что процентов на 30, на 25 это точно население выше.
Конечно, они зарабатывают, конечно, они тратят. С одной стороны, это позволяет делать дешевую силу более, рабочую силу более дешевой, потому что одесситы не всегда будут работать за те копейки, за которые работают приезжие. Потому что в противном случае оно стоило бы еще дороже, было бы еще выше. Поэтому для кого-то может быть печально, что Одесса такой город не дешевый, но я скажу честно, я этим горжусь. То есть мы, у нас нормальный уровень жизни, более-менее нормальный уровень жизни, хоть ми не столиця, але і город не второй. Якщо порівнювати, напевно, з іншими, і ось я хотіла спитати, в інших містах-мільйонниках, схожих з Одесою, там ситуація така ж приблизна? Ні, дешевле. Дешевле сьогодні во Львові, дешевле в Харкові, навіть в Дніпрі. Даже при том, ну, потому что там люди не в состоянии тратить столько, сколько тратят в Одессе. Я, ну, пока не было короны, бывал во Львове, бывал на Франковске. И, знаете, меня очень удивляет, когда наши мандарины, которые привезены из Турции через Одесский порт, 850 километров в одну сторону и обратно, стоят на 3 гривны дешевле, чем в Одессе. Это ни много ни мало, процентов 10-15, да? То есть там не, вроде бы затраты больше, а продукт стоит дешевле. Если взять аренду жилья, допустим, тоже во Львове, она стоит, ну, намного дешевле, чем в Одессе. Хотя, я вам скажу, во Львове студентов, если посмотреть по вузам, то там на порядок больше, раза в 2-3, чем студентов в Одессе, которые как бы снимают квартиру, им не хватает мест в общежитии, да, и, естественно, таким-то образом показатель того, что есть более высокий спрос на жилье, и при этом во Львове аренда жилья стоит дешевле, чем в Одессе. Много еще зависит от менталитета. Может быть, даже посмотрим, кто в Одессу приезжает, да, туристы. Если, скажем, во Львове большинство туристов – это украинцы, ну, в этом году вроде там был наплыв стран Персидского залива, то Одессу этим не удивишь. То есть у нас есть много и Израиль, и Турция, и те же арабские страны, и европейцы сюда заезжают. И понятно, что они оставляют денег значительно больше, тем самым более высокий уровень. Я был удивлен, что уже второй год подряд наши гостиницы забронированы на все лето. Причем пятизвездочные отели заполняются намного быстрее, чем отели более низкого уровня. То есть есть спрос, и надо этим пользоваться. Я ж відзначу, що за версією щорічного рейтингу журналу «Фокус», 10 років тому Одеса була найкращим за якістю життя містом України. Наразі ця статистика значно відрізняється. Цьогоріч за тим же рейтингом ми посіли аж 12-ту. Точніше, лише 12-ту сходинку. У чому причина таких змін та в якому напрямку має рухатися Одеса? Ці, а також інші важливі питання обговоримо з директором аналітично-дослідницького центру «Інститут міста» Олександром Сергієнком, який долучається дистанційно до нашого ефіру. Пане Олександру, доброго вечора вам. Доброго здоров'я всім. Вітаємо вас, пане Олександре. Тож, говоримо сьогодні про сьогодення Одеси. І зараз, за деякими рейтингами, наше місто нібито займає другу позицію за комфортністю життя і за багатьма іншими критеріями. Ви як вважаєте, це справедливі цифри? І взагалі, на якому Одеса сьогодні в світі перебуває? Я б порадив би всім одеситам, львів'янам, киянам не звертати увагу на ці рейтинги. Тому що якщо ви любите своє місто, то воно у вас завжди стоїть номером один. От це має бути головне, щоб людина, якщо людина відчуває себе громадянином міста, от справжнім городянином, то воно для нього найкраще. І він, звісно, має робити все, щоб воно стало ще краще. Ну, власне, здебільшого ці рейтинги, вочевидь, в контексті особливо Одеси і в туристичного її потенціалу складаються не для одеситів, які традиційно патріоти нашого міста і взагалі не критично мислять в контексті недоліків, а для тих людей, які потенційно можуть приїхати. А до міста з рейтингом 12 вони не приїдуть, а приїдуть до міста з рейтингом 1 чи 2, якщо вірити цим рейтингам. Вам не здається, Олександре? Перепрошую, але я з вами не погоджуюсь. Я вважаю, що в кожному місті можна відшукати родзинку, ради якої варто приїхати в це місто. Будь то Одеса, чи Кам'янець-Подільський, чи невелике містечко, в якому є лише старовинний польський костьол, у нас є Фастів. Навколо нього два села з дерев'яними церквами козацькими, а в самому Фастіві чудовий костел, ну це просто архітектурна перлина. Тому треба запрошувати всіх у своє місто. Пане Олександре, а як нам запрошувати, чим нам намагатися вразити іноземних туристів, якщо по суті, ну і багато хто говорить про це, що в нас немає конкретної такої ґрунтовної туристичної стратегії? Постійно виїжджати на нашому одеському колориті привозять неможливо.
Це проблема, дійсно. Зараз багато міст, особливо організації, коли утворилися нові територіальні громади, взялися за розробку стратегії громад. І, так би мовити, секторальна стратегія, одна з частин загальної стратегії, це має бути туристична привабливість. Я вам скажу, що я багато цих стратегій бачив і сам розробляв їх, і практично в кожній зустрічається намагання зробити свою громаду туристично привабливою. Є методики, є люди, Одеса – освічене місто, які можуть вам підготувати таку стратегію. Тут лише справа в тому, щоб не лише міська влада для галочки її готувала, а щоб до цього процесу була залучена громадськість, різні когорти, прошарки населення, і бізнес, і підприємці, і активні громадяни. І цілком можна таку стратегію розробити. А якщо говорити, пане Олександре, якщо говорити про ціни, або ми про вартість життя і відпочинку в Одесі теж згадуємо, підбиваємо підсумки своєрідні туристичного сезону, скажіть, будь ласка, ось дедалі частіше лунає думка про те, що відпочити в Анталії, в Туреччині, в купі all-inclusive дешевше, ніж в Одеській Затоці. Ну, як ви прокоментуєте це? Чи це справедливі показники взагалі? Дивлячись, за чим ви їдете, якщо ви їдете просто насолодитися all-inclusive, от, щоб лежати на пляжі і смоктати будь-які напії, там вживати різні випічки, то це одне. Якщо ж ви хочете урізноманітнити ваш відпочинок цікавими місцями, то Одеса, я думаю, тут виграє перед будь-якою Анталією. Зрозуміло. Пане Олександре, дякуємо вам за такий оптимізм в День міста. Для нас День міста сьогодні, 227-ма річниця, до речі, Одеси. І, власне, з цього приводу... Дякуємо. З цього приводу ми зв'язалися з Олександром Сергієнком, директором аналітично-дослідницького центру «Інститут міста», який був щойно з нами. Ось мені сподобалось питання Гриші стосовно того, що відпочинок в Єгипті, в Туреччині може бути дешевшим, ніж Одеса і Затока. Як ви взагалі це? Да, якщо брати хороший відпочинок в Затоці, то ну, достойно, не там в дерев'яних домиках, або на піску ночувати по шезлонгам, дійсно. І, а якщо ще саме головне, сука, ціна, відповідає качеству і ціни, то Анталія, Кемер буде превосходити Одеське побережжя, ну, скажімо, Ніколаївськ, Облєва, тим більше. Поэтому, что маем, а то маме, как говорил один из президентов Украины, но это не означает, что мы должны расслабляться и продавать воздух и песок по ценам дороже, чем на турецком побережье. То есть, даже вот просто приезжаешь во Львов, я там часто бываю, ну, очень нравится, намного, пусть одесситы меня просят в такой день, да, говорят, только положительно, но чтобы не расслаблялись, насесть чему поучиться у львовян. То есть, совсем другие цены, совсем другие, другая обстановка. Даже вот гляньте, сегодня львовяне, вроде, говорим, одесситы предприимчивые люди. Я во Львове не нашел ни одного объекта, напоминающего Одессу. Сегодня пройдите по Дерибасовской. Не будем называть объекты, но он их далеко не один, да? Или ладно, назовем Реберня, фабрика шоколада, там есть ковярни, то есть круассаны. То есть, ну, я только знаю... Короче, широко таких заходов стоит? Да, их все больше и больше, то есть из вывеска Львов их около, ну, минимум 10, может быть, даже и больше. Поэтому, ну, почему? Потому что здесь дороже. А зараз... ось в мене питання стосовно цього, як вони вже так багато років, і враховуючи іноземних, європейських туристів, можуть отримувати ціни на такому досить низькому рівні, якщо порівняти з Одесою? Знаєте, вони працюють, наверное, на обороті. Ну, опять же, в Одесу, з другої сторони, коли хочеш зайти в хороший ресторан в Одесі, якщо зарані не закажеш, за день, за два місця не буде. І ціни, повірте мені, коли бички там 1000 гривень за кілограм бичків, жареных, да, то есть когда камбала стоит 1500, и поверьте мне, оно не залеживается и не заванивается, то есть оно расходится. Поэтому, ну, знаете как, можем жаловаться, что плохо, но с другой стороны, значит, еще есть порох в пороховнице, есть откуда доставать деньги, за счет чего жить. Ну, конечно, хотелось бы деньги тратить в таком же количестве, но, может быть, на большее количество услуг, на более высокое качество, то же самое действие, потому что
Ну, действительно, бывают порой вещи, которые не стоят тих денег, которые ми вынуждены, к сожалению, тратить у нас в Одесі. Едуарде, дякуємо вам, що завітали. Знайшли час цього святкового вечора завітати до Одеса Лайв. До речі, поряд вже розпочинається концерт. Маєте нагоду насолодитися цим святом і не думати про песимізм. Так само ми скористуємось такою нагодою. Дякуємо, що завітали. Економіст, відомий одеський економіст, викладач кафедри економіки, права та управління бізнесу Одеського національного економічного університету Едуард Каражия був щойно поряд із нами.